Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Київщині збивали знову шахеди та російські ракети С-400. Вибухи лунали в різних районах, зокрема поблизу київських мостів. В той же час, як передають джерела, під час масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники Ту-95. Рухнули, підлетівши занадто близько до кордону. Вочевидь, система ППО Патріота знову дали про себе знати. Як тобі в Бранську? Коли мінуснули, одразу 5 бортів. Сьогодні ж під час пусків ракету спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку у Білорусі. Як зазначає телеграм-канал Тупор Помсти, удара нанесли із Харкова у відповіді. Також під час тривоги лунали вибухи на всій території Росії, особливо в прикордонних областях. Удари наносилися по території аеродромів. А щодо минулої атаки розгорнуте пояснення дав наш генерал Залужний. У ніч на 8 січня 2024 року противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті авіаційні балістичні зенітні керовані ракети та ударні БПЛА. Усього зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника, 8 ударних БПЛА типу Шахет-136-131 з району Приморсько-Ахтарськ РФ, 7 зенітних керованих ракет С-300, С-400 з Білгородської області, 4 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал», з 4 літаків «Міг-31К» район пуску Рязані Тамбово, 24 крилаті ракети Х-101, Х-555, Х-55 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС район пусків Енгельс, 8 крилатих ракет Х-22 із бомбардувальників Ту-22М3 з Білгородської області, 6 балістичних ракет Іскандер-М із районів Джанкой-Джауда Крима, 2 керовані авіаційні ракети Х-31П з літаків тактичної авіації район пусків Білгородська область. Атаковано об'єкти критичної цивільної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. Цього разу ворог атакував різні регіони України, зокрема ракети, що летять по балістичній траєкторії, спрямував по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. У підсумку захисниками неба знищено 8 ударних БПЛА Шахед-136-131, 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. У той же час чималий резонанс викликала нещодавна заява міністра закордонних справ Польщі про те, що Україні потрібно надати дозвіл атакувати територію Росії західною зброєю. Таке рішення може здатися ризикованим для деяких західних політиків. Але воно має потенціал наблизити Україну до перемоги. Про це 24-му каналу розповів політолог Микола Давидюк. Він переконаний, що настав час для Заходу відійти від старих правил гри, сформованих Другою світовою війною. В інформаційному просторі йде нагнітання щодо можливого рішення Заходу про дозвіл Україні застосування західну зброю для атак на території Росії. В телеграм-каналах поширюють фейки про те, що нібито такий анонс опублікували New York Times, а також нібито про це заявила німецька депутатка. Але єдине правдиве джерело, яке справді озвучувало б цю ідею, це очільник польського МЗС Родослав Сікорський. Втім, сукупність цих повідомлень та фейків може свідчити, що зараз прихильники України намагаються тиснути на окремих недостатньо рішучих політиків Заходу. Я знаю, що деякі британські політики вже зустрічалися зі своїми колегами з інших країн. Я знаю, що дипломати різних країн Заходу вже зустрічалися з медійниками. Але немає консенсусу щодо дозволу бити по Росії. 24 канал, але велика проукраїнська частина Заходу, що не обмежується лише країнами Балтії та Польщі, намагаються переконувати решту підняти силу тієї зброї, яка є в Україні. Переконаний внутрішню кухню політолог, їхні опоненти намагаються запобігти цьому рішенню, посилаючись на загрозу ядерної ескалації, але правда в тому, що саме Росія першою порушила ці правила гри, коли перевіряла Захід за льотами ракети на територію Польщі та падінням шахедів у Румунії. Я вважаю, що Захід повинен підійти до цього рішення, бо це те, що повинно завдавати нищівного удару по Путіну та Росії. Гримуча комбінація, яка може призвести до падіння путінського режиму F-16 із західними ракетами та дозволами стріляти по території Росії, резюмував Давидюк. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!